Для мене незалежність 14-го року, спочатку Майдану, потім війна, і вони на той час були мені такі майже як сім'я, дуже близькі. Мене залишили ще на підготовку, навіть не така страшна смерть насправді, як страх залишитись нікому не потрібним. У мене загинули друзі, які зі мною служили. Це мої найближчі друзі були, які швидше поїхали на схід. У них ситуація була набагато гірша. Вони були в оточенні в Луганському аеропорту. Вони не мали що їсти, не мали що пити. І разом з тим вони турбувалися, телефонували до мене, запитували, як справи. І я був на полігоні у Львівській області, і пішли перші звістки про їхні загибелі. Ну, воно для мене стало таким мотиватором, що я просто не міг спокійно навіть спати, їсти. Я думав тільки про те, щоб поїхати на схід і щоб бути поряд з своїми друзями, тому що ну, це надзвичайно важливо було, і вони на той час були мені такі майже як сім'я, дуже близькі. Відкритий, такий щирий, він завжди хотів чомусь допомогти саме мені. Він дуже часто мені завжди там більше за мене питав. Я дзвоню, питаю, як там в тебе справа? Все добре, ти мені краще розкажи, як в тебе, бо я переживаю. В смислі переживаєш? Я тут спокійно собі сижу, ти там собі воюєш, і ти переживаєш за мене. 2014 рік, кінець вересня, це село Кримське Луганської області. Ми готувалися на штурм села Сокільники для того, щоб визволити наших хлопців, які були в оточенні. Це в Лисичанську на нашій базі, це друга ротація, вже 15-й рік. А це мої друзі з Надвірни, мої земляки. У мене було два таких випадки, коли снаряди розривалися. Один не розірвався, один розірвався близько дуже біля мене. Я, на щастя, залишився живий. Але от саме цей момент вильоту снаряду і свист, який там продовжується на протязі там, 15 секунд, одна думка, яка залишається в голові на протязі цього часу, це щоб не залишитись інвалідом, не попасти в полон. Незалежність – це коли ми будемо всі рівні в своїх можливостях, коли незалежно від того, скільки грошей ми заробляємо, ми зможемо отримати нормальну якісну медицину, коли ми зможемо отримати право на нормальну якісну освіту в залежності від того, як добре ми вчимося, як ми намагаємося це зробити. І я особисто буду впевнений за безпеку своєї сім'ї. Я буду впевнений в тому, що моя дитина має право вирости українцем в своїй Україні.